Хлопче, я хочу, щоб ти дуже уважно послухав, що я тобі скажу, бо життя постійно дає нам уроки. Ми повинні якось вчитися, так? Не що ти робиш, а коли і де ти це робиш. І кому ти це робиш, і з ким? Ніхто не бачив, значить, не було. Джиммі, йому 6. Ти впевнений, що йому варто це знати? Так. Коли тебе випустили з Алькатрасу? Років уже з 10 тому. Це прекрасно, що ти знову з нами, синку. Я така рада.